І стан нашої шкіри залежить саме від нашого ставлення до організму в цілому. Весною головною проблемою є і залишається зневодненість і сухість організму. Через це і виявляються різноманітні пошкодження. Як цього уникнути і взагалі як мати здорову сяючу шкіру, дивіться у нашому сюжеті від Наталки Чинталян. Після зимового періоду наша шкіра зневоднюється, переходить у весняний режим, де отримує багато тепла та сонячного світла. Але від цього ж і страждає. Вона стає сухою, з'являється пігментація та, власне, вугревий висип. Найчастішою причиною цього є авітаміноз і виділення підшкірного жиру із сальних залоз, що закупорює пори. Причини виникнення висипань – це фолікулярний гіперкератоз. Під час нього проявляється гіперпродукція сальної желози. За рахунок цього проходить більше висипань на нашій шкірі. Причиною також можуть бути стреси, нерви наші, харчування, сон, якого нам недостатньо, а вітаміноз на нашій шкірі. Це все впливає на висипання. Якщо ви помітили весняні не дуже приємні зміни вашої шкіри, у першу чергу лікар радить наступне. Весною має бути догляд. Перше, це має бути вмивання нашої шкіри, для того, щоб забрати всі мертві частинки, зменшити гіперкератоз. Далі етап тонізування шкіри. Це роблять для того, аби зменшити кількість бактерій на лиці та висипань. І третій етап, завершуючий, це крем для зволоження і себорегуляції шкіри, який має протизапальну дію. За бажанням можна використовувати і сонцезахисний крем з SPF-захистом та масажери для лістингу. Але підбирати засоби для догляду за обличчям треба у індивідуальному порядку. За статистикою, червоні висипання спостерігаються у 5% жінок та у 3% чоловіків. Та все ж перебіг захворювання у чоловіків проходить більш тяжче. Характеристикою. Висипання бувають різні, як і типи шкіри. Категорично ж не можна робити таке. Перш за все, при висипаннях і при авітамінозі треба виключити скрабування, спирти, кислоти і, звісно, це все не роздирати на своєму обличчі. Краще звернутися до спеціаліста, виявити причину, чому так виходить на вашому обличчі і вже справлятися з наслідками. Причини зміни стану шкіри насправді можуть бути досить різні. Однією з них може бути авітаміноз. Це хронічна нестача певного вітаміну або ж комплексу вітамінів, мінералів у організмі людини. Незалежно від періоду року у зоні ризику є вегетаріанці та літні люди, а також діти, спортсмени та вагітні жінки. Нестача навіть одного вітаміну може призвести до суттєвих змін в організмі. Недостатність вітаміну Д тягне за собою ламки з кісток, тому що весь кальцій виходить з кісток. А воно вже тягне за собою інші наслідки, інші. Тобто порушує в цілому роботу організму. Відчуваєте, що ви там не можете вставати на роботу. У вас нема того настрою, який в принципі був завжди. От. А ще якщо це супроводжується там якимись супутніми там моментами, якісь там болі в м'язах, там небажання займатися тренуванням. Якщо ви дійсно помітили в себе такі симптоми і до того ж випадіння волосся, нігтів, не обов'язково одразу бігти до медичного центру здавати аналізи. Краще звернутися до сімейного лікаря. Стан шкіри та харчування дуже пов'язані, розповідає дієтолог Галина. Людина розуміє, що в неї проколи з боку харчування, і тут от можна акцентувати на поправках. Там їсти більше здорової їжі, обмежити споживання цукру, солі, насичених жирів, трансжирів. А ще важливим є додавання до свого раціону вітаміну Д. Його можна купити у аптеці. Саме він сприятиме покращенню загальної картини стану організму, міцності кісток та профілактики серцево-судинних захворювань. Але пам'ятайте, що усі рекомендації краще обговорювати і вирішити з лікарем. Адже до кожного організму підхід індивідуальний. Наталія Чинталян, «Правда тут лайв». Ну а як інакше, не могли ми вас залишити без корисних порад, цікавої та актуальної інформації. Правда тут, Ютуб. Ну ви все самі знаєте. Дивіться і будьте з нами. Так, бігом підписуйтесь і не забудьте поставити дзвіночок, бо як не поставити дзвіночок, прийду до вас. We'll be right back.
We'll be right back.